Безвізове пересування державами Європейського Союзу для українців, алгоритм і схеми створення власної справи за межами України і ще немало можливостей, які відкриваються перед охочими розширити свій бізнес. Відповіді на всі ці питання мали змогу отримати учасники семінару. Сьогодні організатори присвятили його Мальті, країні, про бізнес-потенціал якої українцям ще мало відомо. На сьогоднішній день не потрібно прятати гроші в офшорі. Нужно, а можно, используя мальтийское законодательство, уменьшить свое налоговое бремя, легально уменьшить, до 5% чистой прибыли. Ставши постійним резидентом Мальти, можна також здобути якісну освіту за британськими стандартами, розширити коло своєї діяльності, при цьому отримуючи підтримку країни, в яку інвестуєте. Ті сім'ї й громадяни, котрі відчули смак перебування на Мальті, їх також приваблює і можливість бізнес-діяльності. На її території комфортне податкове законодавство та зручні фінансові схеми, що дозволяють працювати на територіях країн Європейського Союзу з території Мальти. Влада Мальти всіляко підтримує іноземних інвесторів та стимулює охочих вкладати в економіку країни завдяки досконалому податковому законодавству. А профільні компанії з допомогою спеціально розроблених програм запропонують оптимальну схему для розвитку вашої справи.